Христос Воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, ось уже 66-й тиждень Україна потерпає від повномасштабної військової агресії, яку окупант приніс на нашу мирну землю. В останніх днях, зокрема з початку травня, різко посилилася кількість ракетних нічних атак на нашу батьківщину, зокрема, на нашу столицю Київ. Я хочу попросити усіх людей доброї волі у світі, очільників усіх церков і релігійних організацій, про загальносвітове звернення до президента Росії, до російських військових злочинців, щоб зупинити, негайно припинити щонічні військові злочини проти України. Ми віримо, що ваш голос врятує десятки, сотні життів мирних людей. Але нехай світ знає, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Люрді освятили вервиці для захисників України. Подія відбулась в базиліці Санктуарію Матері Божої Люрської. Священники апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії разом з священниками єпархії Святого Володимира у Франції та країнах Бенілюксу молилися архієрейську божественну літургію за мир в Україні. Після літургії владика Богдан Дзюрах освятив вервиці, які передадуть українським захисникам на фронт. Цього дня до Люрду з'їхалися делегації військових з різних країн для участі у міжнародній прощі військовослужбовців. Владика Андрій Хім'як освятив дошку пам'яті добровольця Дениса Антіпова на Аскольдовій могилі. Рівно рік тому, 11 травня 2022 року, Денис героїчно поліг під Ізюмом, захищаючи Україну. У зруйнованому селі Шевченкове відбулася божественна літургія. Населений пункт розташований на межі Миколаївської та Херсонської областей. Літургія відбулася у храмі Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви. Під час російської окупації Херсона село перебувало під постійними обстрілами російських військ. Отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся з матерями загиблих захисників. Подія відбулася у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Матері прибули з усієї України. Блаженніший Святослав у День матері звернувся до жінок зі словами привітання та підтримки. Матері загиблих героїв отримали пам'ятні подарунки та мали нагоду поспілкуватися і просто провести час разом. Патріарша фундація «Мудра справа» привезла теплі обіди у бровари. Такий проєкт Українська греко-католицька церква запровадила півроку тому завдяки підтримці доброчинців. Двічі на тиждень вдається роздати по 200 обідів людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, Українська греко-католицька церква підтримує броварське модульне містечко для внутрішньопереміщених осіб. Також теплі обіди щотижня отримують у Броварському міському територіальному центрі соціального обслуговування. Російські війська обстріляли селище Зеленівка на Херсонщині. Загинула 5-річна дитина. Батько приніс її до лікарні на руках. Також загинули двоє чоловіків, ще один чоловік і дитина поранені. Продовж тижня Росія щоночі атакує ракетами Україну. Зокрема, у ніч на 16 травня росіяни атакували Київ ракетами і безпілотниками. Українські сили протиповітряної оборони збили 6 аеробалістичних ракет «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр» і 10 ракет наземного базування. Водночас вночі 18 травня росіяни здійснили низку повітряних атак по Україні. Загалом окупанти випустили 30 ракет, 29 з них збили. Також ліквідували 4 безпілотники. У Києві та області працювала протиповітряна оборона, однак уламки впали в Дарницькому та Дніпровському районах, постраждалих немає. У Хмельницькій області є влучання в об'єкт інфраструктури, в Одеській області протиповітряна оборона збила 8 ракет, уламки впали на промисловий об'єкт. Одна людина загинула, двоє поранені. Також протиповітряна оборона добре спрацювала в Полтавській, Вінницькій, Житомирській та Кіровоградській областях. На жаль, війна не тільки продовжується, а на наших очах відбувається нова її ескалація. Згідно даних міжнародних організацій, сьогодні, в цих днях, в Україні близько 18 мільйонів людей потребують невідкладної гуманітарної допомоги. У цих днях у нашому Всеукраїнському Марійському центрі «Зарваниця» відбулася 94-та сесія архієрейського синоду наших владик.
І, зокрема, на цьому нашому синодальному зібранні ми намагалися зрозуміти, як змінюється, як розвивається гуманітарна ситуація в нашій батьківщині. Ми відчули, слухаючи різних спеціалістів, що на перший план виходять кілька дуже пекучих, невідкладних проблем, які в наступні місяці будуть тільки збільшуватися. Зростає необхідність допомогти людям харчами. Різко зростає. І ми намагаємося все зробити, щоб голодного нагодувати і спрагненого напоїти. Другою великою гуманітарною проблемою – це є діти. Діти, які є найвразливішим населенням України. Найвразливішою соціальною групою. І сьогодні ми бачимо, що тисячі дітей перестали вчитися, не мають можливості продовжувати шкільну освіту. І це може стати ще одним видом величезної гуманітарної проблеми. Ми мусимо особливо захищати українських дітей і допомогти їм зростати, теж і культурно, інтелектуально. Теж ми побачили, що багато перемішаних осіб все ж таки змогли знайти працю, інтегруватися в суспільстві. Але є окрема група людей, які не мають куди піти і не мають жодного захисту, окрім рідної церкви. Це є люди похилого віку. Саме вони залишаються у наших реколекційних центрах, в тих місцях, де ми приймаємо людей, які потребують прихистку. І сьогодні опіка над людьми похилого віку виходить на перший план нашого соціального служіння. Я хочу попросити усіх людей доброї волі, не забудьте про Україну. Поможіть церкві врятувати людське життя. Я хочу особливо в цей момент подякувати Святішому Отцеві, Папі Римському, нашому Папі Франциску. Найперше за те, що під час зустрічі з нашим президентом Володимиром Зеленським Святіший Отець виявив готовність підтримати мирний план врегулювання цієї української великої біди. Властиво, 10 пунктів мирного плану, які сьогодні пропонує світові Україна, це є 10 видів гуманітарних або іншого виду криз, які потребують негайного реагування. Є така старовинна приповідка «Primum vivere, de inde filosofari». Ми бачимо, що різні країни, коли хочуть допомогти зупинити війну в Україні, діють на рівні філозофарі, різного роду ідей, різних дипломатичних конструкцій. А Україна потребує вижити в тих обставинах. І ось цей план нашого президента – це є 10 необхідних елементів для виживання українського народу, починаючи від питання безпеки і закінчуючи питаннями екології, безпеки харчової, забезпечення базових потреб нашого народу. Я дякую Святішому Отцеві і Апостольській столиці за те, що готові допомогти, нашому народові вижити в тих складних обставинах. Наша церква є церквою матір'ю свого народу. Вона була, є і буде зі своїм народом. Буде його голосом перед могутніми світу цього, буде свій народ годувати, лікувати його рани, робити все для того, щоб цей народ міг жити, жити в Бозі, жити в повні. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, благослови наших рятувальників, волонтерів, які день і ніч рятують людське життя, яке є в постійній загрозі від російських ракет і безпілотників. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром.
Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!